Для тих, хто до Велятина приїжджає вперше, зорієнтуватись, де відпочити та на що подивитись – не проблема. У допомогу ось ця туристична мапа в самому центрі села. Ставку на туризм тут зробили кілька років тому і не прогадали. Розробили ми сесію сільської ради, затвердили програму розвитку туризму. У 2015 році ми передбачили в цій програмі ряд заходів, які будуть проходити. Останній з них був міжнародний форум, на якому були присутні гості із повіту Сатумари, які так само мають свої туристичні маршрути. І поєднує нас в першу чергу туристичний маршрут стежками Пинті. Пинті Велета, знаменитого опришка, який ще у 18 столітті побутував у наших лісах. Туристичні шляхи Пинті Велета відомого опришка об'єднують не лише Хущину з Виноградівщиною. Зв'язки підтримують і сусідньою Румунією. У своїх закордонних колег змогли і багато чому навчитись. Отам за горою вже знаходиться територія Румунії, недалеко повіт Сатумари, Марамуреш. Це та територія, яка показала нам приклад розвитку туризму. Вони так само мають і термальні джерела, вони мають свої розроблені туристичні стежки. І тому ми рівняємося на кращих, рівняємося на тих, хто впроваджує туристичний напрямок у невеличких громадах, таких як село Велятино. Окрім туристичних маршрутів, славиться село і своїми унікальними джерелами. Урочище Теплі води вже давно відоме далеко за межами Велятина. Називається воно так тому, що раніше тут була така колгоспна будівля, вона так називалася, Теплі води, де було розроблено свердловину. Природні надра дали дійсно термальну воду. І в свій час підприємці розробили тут такий туристичний комплекс, який вже декілька років існує. Сільською радою розроблено детальний план території для того, щоб більше наших мешканців села могли будувати, розбудовуватися. Тому що зараз актуальна є тема зеленого туризму. Пані Оксана приїхала з Білорусі. Каже, головна мета – оздоровитися, та не оминає і цікаві об'єкти. На згадку про Велятино до своєї країни повезе фото з відомим опришком. Звісно, так. Зараз знаємо всі. Тому що визикало. Просто всі бігали буцу, знайшли наконець-то буцу. Тому зараз поінтересуємося. Туристів тут у теплу пору року хоч відбавляй, та й взимку їх не бракує. Усім до вподоби місцевий клімат, гарна природа та гостинність закарпатців. Тільки сьогодні перший день, вражень дуже багато гарних, позитивних, гарне відношення, гарне ставлення людей до нас. Приїхали більш полікуватися, оздоровитися. І те, що прочитали про воду, то, мабуть, що вона має ті властивості. Маємо надію, сподівання на те, що оздоровимося. Найбільше приваблює гостинність людей цього краю. Тільки 3 дні знаходимося, ми все вичитуємо, видивляємося. Були вчора в Хусті теж. Вражень маса, дуже сподобалося. Приїхали сюди вперше, але ми були далеко за межами України. Нам тут сподобалося. Що вже вирішили, що не треба нам ні Турції, ні Болгарії. Тут нам красиво, гарно, приємно. За словами голови села, розвиток туризму – це і робочі місця для тутешніх, і надходження до бюджету, і розвиток народних ремесел, адже туристи на ура купують вироби тутешніх умільців. Тож імідж села вже сформований. Підтримують його ще й за допомогою фестивалів, яких тут, до речі, проводять аж 4. А незабаром відкриють музей в екосадибі Пинтьова оселя, який вже вважають однією із зупинок туристичного шляху, присвяченого історичній постаті Пинті Велета.